Доброго дня, новини на телеканалі Миколаїв. Сьогодні четвер, 1 червня. Я вас вітаю. Отже, у Миколаєві невідомі замінували будівлі одного з розважальних центрів. Інформація про начебто вибухівку всередині надійшла на лінію 102 від аноніма надвечір четверга. Терміново на місце виклику прибули оперативні служби, а також СБУ. Усіх відвідувачів евакуювали. Працювали вибухотехніки, кінологи з собаками оглянули усі приміщення центру. Поліція оточила весь прилеглий квартал. Рух автомобілів на Садовій та Інженерній перекрили, а на проспекті Центральному обмежили. Через це виникали затори. Після ретельного обстеження вибухівку не знайшли. Нині правоохоронці розшукують горе жартівника. Ми продовжимо. Служба безпеки України підозрює російські інтернет-сервіси у незаконному зборі, накопиченні та передачі персональних даних українських громадян. Тривають обшуки в офісах. Далі – відеоматеріал СБУ. Наймасштабніший злив інформації за весь час незалежності. Служба безпеки України підозрює російські інтернет-сервіси у диверсії та державній зраді. Все те, що ищуть люди в інтернеті, ця вся інформація збирається і відправляється в Росію. Відповідь, на яку останнім часом чекали мільйони українців. Чому нам начебто відрубали шматок свободи і заборонили користуватися такими звичними сайтами? Ексклюзивне інтерв'ю з представниками СБУ. Ті ресурси, які мають можливість збирати інформацію, використовуються спецслужбами Російської Федерації. Зніміть штори зі своїх вікон. Відкрийте двері у свою домівку. Напишіть у себе на спині паролі від банківських карток та особистої пошти. Відчуваєш себе якось незручно, чи не так? Особливо, коли весь цей час за тобою слідкує твій головний недруг. Майже те ж саме відбувалося, коли ви користувалися російськими інтернет-сервісами, які нещодавно заборонили в Україні, переконують в СБУ. Користувачі самі зливали інформацію про себе. Точніше, усе, чим вони цікавилися чи ділилися в інтернеті, записували в гігантський електронний архів по той бік кордону. Яндекс збирає інформацію буквально всю у пользователя. Абсолютно, які вони сайти посещали, с кем они вели свои диалоги, какие интимные могут быть фотографии они скидывают, личные сообщения, которые могут потом всплыть. В Україні кожен третій інтернет-користувач був прихильником сервісів Яндекс. Серед цієї маси користувачів знаходились і досить впливові люди. В СБУ кажуть, вони й були головною мішенню російських спецслужб. Це дуже важливо, наприклад, для діяльності спецслужби. Вона знає, хто за ким стоїть, хто з ким дружить, хто з ким не дружить. Можна потім робити різні речі. Наприклад, шантажувати. Якщо чиновнику назвати його точну адресу, час, коли його дружина з дітьми повертається додому і прямо пригрозити розправою, швидше за все він зробить усе, що йому скажуть. Ви завжди з телефоном, у вас Яндекс. Коли ви повертаєтесь додому, в принципі, можна за геолокацією відслідкувати, де ви знаходитесь. І це також кимось може бути використано. Не менш гостра ситуація із бійцями на сході країни, які, бодай, зрідка спілкуються через сервіси Яндекс. По суті, російські спецслужби мають інформацію про те, як він переміщається там. Тобто в такий спосіб боєць то, по суті, підвергає опасності себе і своїх побратимів. Життя рядового українця їх мало цікавить, запевняють у структурі. Але саме через повальне користування цими ресурсами вони мають величезний вплив на маси. Во время революції достоинства, да, буквально вже там в феврале, для того, щоб створити істерику в країні, да, паніку, дестабілізувати обстановку, були многочисленні меседжі, що перекриваються мости, що не працюють заправки, що закінчуються продукти і так далі. Все це було з цією дестабілізацією. Після нещодавніх обшуків у Київському та Одеському відділеннях Яндексу наші спецслужби вилучили документи та спорядження, які мають підтвердити звинувачення у державній зраді. Якщо суд визнає провину, зрадникам загрожує 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Отже, цей відеоматеріал нашому телеканалу надала Служба безпеки України. Тим часом в Миколаєві відбувся семінар стосовно проблем оперативно-розшукової діяльності силових відомств в сучасних умовах. Представники правоохоронних органів з різних регіонів України обговорюватимуть нагальні питання протягом 3 днів.
Представники поліції, Служби безпеки України та експерти криміналістики з'їжджаються на такого роду семінари для обміну досвідом та обговорення питань різних галузей криміналістики. Сьогодні є велика проблема з ростом злочинності, росте кількість грабежів, розбоїв. Це саме те, чим займається карний розшук. І такі заходи є дуже позитивними і, звичайно, позитивно сказуються на криміногенній ситуації в цілому. Це вже 15-й семінар. Кожного року тема обговорень змінюється. Сьогоднішній семінар проводиться по проблемі, дуже жахливій проблемі. Це майнові злочини на Україні. Я вже буду доповіді розказувати. Вони займають, мабуть, десь близько 75% всіх злочинів, які реєструються на сьогодні. Серед майнових злочинів до найбільш поширених належать крадіжки особистого і державного майна, а також майна громадських організацій. А от обговорювати нагальні питання в Миколаєві стало вже традицією. У Миколаєві на сьогоднішній день є навчально-консультаційний пункт Луганського державного університету внутрішніх справ. І за рахунок того, що він тут є, в нас дуже чудові відносини, стосунки наукові і практичні з керівництвом Головного управління Національної поліції саме Миколаївської області. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Для однієї з миколаївських родин День захисту дітей, а саме сьогодні, 1 червня, відзначається День захисту дітей, розпочався з новосілля. У мікрорайоні Тернівка відкрився будинок сімейного типу. На урочистостях побували і наші журналісти. Ганна Біла разом з чоловіком виховує 5 прийомних дітей. Раніше сім'я мешкала в своєму будинку в Заводському районі. Проте для такої великої родини помешкання було замале. Сьогодні батьки разом з дітьми переїхали до нової домівки. Діткам там було тісновато, скажімо так. От, здесь більше місця, воздух навіть. Здесь є і огород, є сад, є діткам, допустимо, де... І фрукту, достатньо будуть фрукти, і овочі, да, зайчик. Будинок міська влада придбала ще у листопаді. До цього часу там тривали ремонтні роботи. Привітав з новосіллям родину Білих і міський голова. Впевнений, що дітям в цьому будинку буде дуже зручно. Тут дуже затишно і по-домашньому. Впевнений, що в них буде добре дитинство, і з них виростуть добрі, гарні громадяни для нашої країни. Это мы впервые за 11 лет купили дом коммунальной собственности за деньги городского бюджета. А остальные дома семейного типа и приемные семьи устроены на их территории. У майбутньому родина Білих збільшиться. До кінця цього року до них приєднається ще 5 дітлахів. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом свято «Хеппі літо» зібрало біля Центральної міської бібліотеки імені Шури Кобера та Віті Хоменка маленьких миколаївців. Для них справжнє шоу організували дорослі різних професій. Учні кількох шкіл, які зараз перебувають у літніх таборах, і стали головними героями свята. Для них відкрили літературну галявину, де казкові герої розважають дітлахів. Працював ярмарок, а поряд розташувалась машина миколаївської поліції. Поліцейські знайомили малечу зі своєю роботою та правилами поведінки на дорозі. Цього разу до свята долучились і юристи. І це не всі сюрпризи. В нашому празднику було багато партнерів, з якими ми працюємо не один рік. Це і обласний театр кукол, краєвєдський музей, мастера хендмей були у нас, поліція Миколаївська обласна. І, звісно, найголовніше – партнери, з якими ми вже працюємо не один рік, і чия площадка пользувалась найбільшим успіхом – це служба МЧС. Рятувальники встановили тематичну станцію. В рамках міні-виставки і дорослі, і малі навчались користуватись вогнегасником, дізнались про їх різновиди та призначення, побачили макети вибухонебезпечних предметів, приміряли захисний одяг водноборців та піротехніків служби порятунку 101. Особливою популярністю у малечі користувався пожежний автомобіль та оснащення, яким надзвичайники користуються під час виконання завдань за призначенням. Хлопчики та дівчата спостерігали за елементом гасіння умовної пожежі, фотографували, сидячи в салоні автомобіля. А на згадку співробітники головного управління подарували малюкам інформаційно-просвітницькі листівки та прапорці із символікою служби порятунку. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Студентське Євробачення відбулося у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. До організації долучились як студенти, так і викладачі. Під запальну музику та зі спецефектами молодь виконувала відомі європейські хіти. Ідея проведення першого пісенного конкурсу належить викладачам та студентам факультету іноземної філології. Організатори навіть не очікували, що до заходу долучиться весь університет. Дуже приємно, коли студенти всіх факультетів спілкуються, мають змогу виступити і розуміють важливість вивчення іноземної мови, зокрема англійської. Тому ми з задоволенням чекаємо на їх виступи і бажаємо всім бути переможцями. Вони вже всі переможці. Кожен факультет університету представляв одну європейську країну. Було підготовлено 11 художніх номерів. Конкурсанти виконували пісні учасників та переможців Євробачення. Зі сцени лунала як англійська, так і мови інших народів. Це є полікультурний підхід до навчання студента, це є кроскультурні зв'язки з національними меншинами. Ну, я все ж таки вважаю, що підхід до європейської інтеграції якось допоможе нашим студентам і в рамках освітніх програм, і в рамках оволодіння мовами, і в рамках ось таких культурних аспектів. Виступи конкурсантів оцінювалися за трьома критеріями – спів, танцювальний супровід та відеопрезентація відповідної країни. Серед журі були не лише викладачі університету, а й запрошені спеціалісти. Ну, это очень здорово, потому что, мне кажется, самые талантливые люди – это студенты. Они самые яркие, креативные, классные. И мне кажется, эта идея должна получиться, должно быть все очень здорово. Студенти творчо підійшли до підготовки номерів. Так, наприклад, представниці Норвегії розповіли справжню історію кохання між рибалкою та золотою рибкою. Хоть немножечко что-нибудь сказочного. Вот мы думали, вот принести такой кусочек счастья немножечко. Может быть, как-то каким-то образом обрадовать наших вот зрителей. Ну, надеюсь, что у нас все получилось. Сказка, любовь, позитивы. Все самое лучшее. Університетське Євробачення викликало ажіотаж серед студентства. Викладачі сподіваються, що цей захід допоможе молоді відпочити від важких сесійних тижнів. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти на цей час. Далі буде більше. Наступний випуск новин дивіться вже о 19:00, тоді і побачимось.